Ну, отже, Петре, давайте почнемо з інтерв'ю президента останнього телеканалу «Дом», яке він дав російською. Про що це говорить, на вашу думку? І про ті тези, які президент зазначив стосовно цих територій. Ну, я вчора також дивився це інтерв'ю, тому що воно було програмним. І ще в день, коли частинку цього інтерв'ю засвітили, стало зрозуміло, що там буде ряд меседжів, за якими потрібно слідкувати. По-перше, щодо мови. Днями я спілкувався з людиною, яка була заступником Павла Жебрівського ще в часи Порошенка, голови військово-цивільної адміністрації. І він ще тоді говорив, що помилково було друкувати для жителів ОРДЛО газети українською мовою і робити телебачення українською мовою. Така реальність, що для того, щоб вони почули той меседж, який їм іде з України, їм потрібно говорити тією мовою, до якої вони звикли, і частиною ідентичності, якою вони це все бачать. Тому дивно було б, якби Зеленський спілкувався до жителів ОРДЛО, а канал «Дом» створений саме для цього, українською мовою. Вони просто би перемкнули і все. А так, я думаю, що якраз це інтерв'ю їх зачепило, і потрібно буде подивитись по YouTube-переглядах, звісно, каналу «Дом», тому що я впевнений, що жителі ОРДЛО дивляться цей канал не з пульту, а по інтернету дивляться, що їх найбільше цікавить. Тобто це такі, власне, задача російської мови в цьому інтерв'ю була в тому, щоб все-таки Донбас почув Україну. Не Україна почула Донбас, як часто про це просять, а Донбас почув Україну. Якщо це подразнює націоналістів і ура-патріотів, це їхні проблеми. Ну, дивіться, націоналісти є різні. Є націоналісти, які в 2014 році, незважаючи на те, якою мовою вони розмовляли, вступали в Донбас, в Азов. Ви пригадайте, Андрій Білецький, він же ж теж російською мовою спокійно говорить, наприклад, із Харкова, так. Або Семен Семенченко. Зараз уже якби його не модно популяризувати, але в 2014 році це була досить така постать помітна, він говорив російською мовою. Якесь тоді питання не поставало, по тому що мова розділяє. Мовне питання почало знову з'являтися після Майдану, це десь так кінець 17-го року, це пізній Порошенко, який разом з Бойком розписав буквально пульку по тому, які регіони куди йдуть. І звісно, що тоді питання мови грало вже на розкол. Тобто, іншими словами, якраз ті патріоти, які думають, що так ми українською мовою їх заглушимо, ми їх переб'ємо, вони не розуміють багатьох процесів, і швидше за все, саме вони будуть готові віддавати території. І мало того, як це часто буває, не включаю, що Російська Федерація буде фінансувати саме такі націоналістичні рухи, які грають на розкол. Знову таки, аналогія з Францією, Марі Ле Пен, були ж факти фінансування саме росіянами французьких націоналістів. Ну, про мову, це таке процедурне питання, але мені здається, достатньо важливе для того, аби зрозуміти таргет цього інтерв'ю і, власне, кому президент говорив. Якщо по суті сказаного, найбільше обурення, занепокоєння, не знаю, давайте тут визначатися, говорити, отримали слова президента про те, що якщо ви живете, жили, бачите себе росіянами в Росії, знаєте, що Донбас ніколи не буде російським, їдьте в Росію. Почали говорити різні експерти, що це ледь не порушення конституційних прав, ледь не погроза видворенням і так далі, і так далі. Як ви сприймаєте слова президента і ті сенси, які він закладав? Ну, основний сенс в тому, що якщо людина відчуває себе українцем, вона повинна вибирати свій шлях з Україною. Все. Тому що зараз з'являється якесь таке враження, що ніби Україна мало робить для Донбасу, що ніби Україна не допомагає. А з іншого боку, а як ще робити з територією, яка фактично є окупованою, не анексованою Крим, а окупованою? І на кого, як не на українців, які там проживають, робити ставку? Відповідно, тут же ж питання в тому, що з одного боку держава, на мою думку, має розширити трошки, можливо, економічно зробити особливі зони на прикордонних територіях для того, щоб військові, які там залишились, роблять сім'ї, могли залишатися і мати якісь пільгові ставки. З іншого боку, потрібно розуміти, що Україна не буде просто відправляти пенсії, відправляти якісь там речі людям, які спокійно собі будуть там з двох джерел отримувати ресурси. Ні. Якщо ми апелюємо до досвіду Другої світової війни, то пам'ятаємо, що вигравали переважно ті режими, які більш радикально, в тому числі, ставились до жителів окупованих територій. І з одного боку давали їм можливість або переходити на іншу територію, або боротися за свою батьківщину, або ж просто скрізь нагадували, що ви є колаборантами.
Можливо, таким шляхом теж потрібно піти, я точно не знаю. Але єдине, що я постійно говорю на ефірах, мені здається, що у випадку приєднання окупованих районів Донецької та Луганської областей потрібно, можливо, подумати над форматом двох паспортів, як було свого часу в деяких країнах Балтії. Цікаво. Коли це моя особиста думка. Громадянин, не громадянин, але і в того паспорт. Ні, громадянини обидва. Просто один має право участі в виборах національного масштабу, інший не має. Це те, що в них називається не громадянство. Так, звані... Я думаю, що це все одно громадянство, тому що всі інші громадянські права мають бути. Статус є, окрім виборчого. Так, окрім виборчого, так. Якщо говорити про інтерв'ю в частині, яку ми зацитували, а саме про залежність ситуації на окупованих територіях від Путіна. На вашу думку, чи є це повторенням тих тез, які виголошував ще Порошенко? Він говорив тоді, що ключі від миру в Кремлі. Президент Зеленський прийшов на посаду зі словами про те, що війна не закінчувалася, бо в Україні були люди, які зацікавлені були на ній наживатися. А тепер він, по суті, повторює ті речі, які тоді ще говорив нині вже екс-президент. На вашу думку, наскільки... Ну, так подається ця інформація, наскільки це дійсно є об'єктивним? І на вашу думку, чи прозвучали з вуст президента якісь точки, як Україна бачить подальше життя, подальшу інтеграцію цих територій? Ну, по-перше, якщо ми говоримо про те, де ключі від миру знаходяться, то тут Порошенко ні до чого. Ми просто беремо статистику, скільки танків в Росії, скільки в Україні. Скільки ракет ядерних боєголовок в Росії, скільки в Україні. Це об'єктивно. І ми тоді розуміємо, що, в принципі, важко говорити про те, що саме тут знаходяться ключі до миру. Зрозуміло, що Путін має більше можливостей розкачувати ситуацію. Приклад тому Білорусь, яка із серпня минулого року фактично стала таким офшором для темних справ. Ми бачимо, що саме з території Білорусі зараз робляться спецоперації проти кордонів Європейського Союзу. Мова йде про мігрантів, які штурмують кордони Єврозони. І ряд інших таких неприємних факторів. Ну і банально, військовий бюджет Російської Федерації більший, ніж військовий бюджет України. Щодо слів про те, щоб не наживатись на війні, але ніде правди діти, що саме при Зеленському зараз іде розслідування проти тих посадовців, які, ймовірно, як, в принципі, говорить версія ДБР, могли і наживатися на замовленнях з кузні на Рибальському, яка до 2018 року належала Петру Олексійовичу Порошенку. Справа Свинарчуків. З корпорації «Богдан». Я швидше зараз говорю про справу Шадри та Павловського. Я розумію, що Європейська солідарність робить зараз їм імідж таких суперпатріотів. Однак я сам говорив з деякими людьми, які служили в тому числі в правому секторі. Вони говорили, що їм дивно було дивитися, як кузня на Рибальському постачає катери. І ставили під сумнів їх бойову здатність. Так само про Богдана, які поставлялись на фронт, є питання до якості. Але це так, думки приватних людей, я думаю, що слідство розслідує. Так. Тобто, ну якщо говоримо про інтерв'ю, то, швидше за все, Зеленський грає на випередження. На випередження, тому що в Німеччині йому прямо сказали про те, що, можливо, що Україна має йти на формулу Штайнмайера. З точки зору інтересів глобальних гравців, їхні інтереси зрозумілі. Тоді в Німеччині розв'язуються руки, вона спокійно торгує з Російською Федерацією. Захід і Росія заробляють, живуть. А в нас з'являється величезна внутрішня проблема. Тому що в нас виявляється, що ті люди, які взяли в 2014 році, стали терористами, фактично будуть тоді говорити, що все окей. І мало того. Якщо ми почитаємо, подивимося інтерв'ю Суркова, то він ж прямо каже, що мінські домовленості – це домовленості про те, щоб на певній частині території України не працювали українські закони. Тобто, фактично, таким чином Росія знову-таки буде, доб'ється того, що буде створена певна конфедерація. Київ не може цього допустити. І тим, що Зеленський говорить зараз про російські паспорти, це теж сигнал, в тому числі, на Захід. Про те, що не може бути жодних мінських домовленостей і формули Штайнмайера, якщо Росія роздає паспорти. Тому що тоді під питання встають принцип конституційної цілісності території і є факт втручання у внутрішні справи. Коли росіяни гордо звітують, що вони роздають паспорти, тим самим вони розписуються в тому, що ніякої формули Штайнмайера не може бути. І Мінськ не виконують вони, по суті. Мінськ вони не виконують. Ну і Зеленський теж сказав, що Мінськ не виконують. І в тому числі в питанні допуску працівників Червоного Хреста до людей, які там затримані.
Вчора, коли я написав ще в день до інтерв'ю цю тезу, то нардеп Макс Бужанський задав мені питання, а до чого тут Червоний Хрест? Я відповідаю, допуск до заручників Червоного Хреста була однією з частин угоди в грудні 2019 року, коли Аваков і Зеленський були там. І це частина того, що ДНР і ЛНР готові допустити хоча б гуманітарні організації до себе. Ні, вони не допускають їх. Про яку формулу Штайнмайера, про який Мінськ тоді ми говоримо?